У Чернівцях більше 250 багатоповерхівок. Вже з обіду минулого дня у спальних районах почали скаржитися на те, що немає води у кранах. Знімальна група навмання постукала у першу ліпшу квартиру 9-го поверху. Господарі, молоде подружжя Олександра та Сергій, підтвердили, що води дійсно з учорашнього дня в кранах майже не було. Ну, ще цього дня було, десь з полудня, може, раніше навіть. І сьогодні те ж саме, утром були реальні проблеми, тому що напор ніякої води. И ни горячий, ни холодный. То есть пришлось выкручиваться, переводить питьевую воду, бегать в супермаркеты. Таким образом, хоть как-то вот элементарно сходить в душ, помыться, помыть голову, умыться. Цьому подружжю пощастило, є кому бігти в супермаркет та на що купити воду. А от Вірі Олександрівні, пенсіонерці, яка живе поверхом нижче, допомогти немає кому. Ми всі ходили, бігали, бо води нет. От я якраз почала засолку огурців. У Чернівцях вже 12 років немає централізованого гарячого водопостачання. У кожній квартирі – бойлер або газова колонка. Оскільки води вже два дні як немає, усі вони можуть вийти з ладу. Бойлер вчора взагалі не давав теплої води, взагалі ні каплі. А бачок так і до сих пор не смиває, що там случилось з бачком, тому що або забився, або що, в зв'язку з цим відключенням води. Перестал бачок пополняться водой. Так придется вызывать сантехника, щоб что-то посмотрели. На засіданні Чернівецької міської ради питання водопостачання було першим і позачерговим. Для доповіді викликали керівника обленерго, аби той надав пояснення діям свого підприємства. Чому така ситуація склалася? Напевно, перший раз в історії існування водоканалу за цей місяць пройшла ноль оплати, жодної копійки. При жодній владі, при жодних історіях, які ми піднімали, такого ще не було. На сесії стало також відомо, що керівник водоканалу написав заяву про звільнення кілька днів тому. На його місце вже терміново призначили іншого фахівця, який менш ніж за добу вже встиг розібратися в ситуації. Значить, відключення, яке було вчора, з 2-ї години було відключено 16 ТРП. Це насосні станції, які підкачують воду вище 4-5 поверху. На сьогоднішній день вони не включені, відключено 250 будинків, близько 50 тисяч населення. Зараз водоканал заборгував обленерго 45 мільйонів гривень. Половина з них накапала з 2013-2014 років. Олексій Шекета пояснив, що вдався до таких радикальних дій, оскільки не за горами осінньо-зимовий опалювальний період. І якщо підприємство не почне отримувати гроші зараз, то потім опиниться винним у зриві підготовці до нього. Наступний місяць – це вже серпень, а по наступний місяць – вже вересень. Все. І підготовка до осінньо-зимового періоду лягає на нас. Згідно закону 6, це про питну воду, заборонено проводити будь-які відключення питної води населенню, як від газу, так і від питна. 45 мільйонів гривень важко знайти за півдня, а це останній термін сплати, оскільки завтра початок нового місяця. 1 мільйон все-таки знайшли. Його надасть комунальне підприємство «Калинівський ринок» з тим, щоб водоканал, коли буде мати можливість, його повернув. За те і проголосували. Для того, щоб перевірити, чи з'явилась вода в багатоповерхівках, журналісти навідалися до насосно-розподільчої станції. Працівник пояснив, що за ці два дні дійсно напруги не вистачало для того, щоб подати воду з потрібним напором вище 5-го поверху. Але останні 15 хвилин ситуація вирівнялась. Насоси почали працювати на повну потужність, і тепер вода буде на усіх поверхах. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».